Вітаю, друзі. Стою у туристичного бюро. Так, найдешевше, що я знайшов, це 9 днів. У двійному номері. Напівпансіон. Це значить не все, а тільки половину. У Іспанії багато є чого. Тому я і на початку вважався знімати чи не знімати це відео взагалі. Норвегія коштує тут дорожче, ніж Канарські острови.